Цьогорічна вереснева спека пожежа небезпечна. Синоптики попереджають про суху погоду. Відсутність опадів та високі температури повітря прогнозують протягом першої половини вересня практично на всій території Закарпаття. Щодо пожежної небезпеки, то вона зберігається. П'ятий клас – це надзвичайна пожежна небезпека. На більшій частині території області у нас триватиме як мінімум до 6-7 вересня. І тільки Високогір'я буде мати третій клас. Закарпатські рятувальники, в свою чергу, наголошують, що спалювання сухої трави, чагарників та іншої рослинності може спричинити пожежу, а також можуть постраждати лісові масиви краю, навіть житловий сектор. У підтвердження цьому доволі сумна статистика. З початку року на території Закарпатської області зафіксовано 574 випадки загорання сміття, сухої трави, а також чагарників на відкритих територіях. Це майже половина від загальної кількості пожеж, які виникали на території Закарпаття. А причиною цьому – людський фактор, а також сильна спека, яка спостерігається останнім часом на Закарпатті. Найбільша кількість пожеж спостерігається на Ужгородщині, Мукачівщині, а також Берегівщині. Не відстають у цих показниках і інші райони Закарпаття. Також рятувальники нагадують, що такі дії передбачають під собою штрафні санкції. Громадянам доведеться сплатити штраф від 3 тисяч до 6 тисяч гривень, а юридичним особам – від 6 до 12 тисяч гривень. Шановні закарпатці, може варто припинити спалювання сухої трави та чагарників та замислитись про те, що ви нищите наше довкілля? Варто дослухатися до здорового глузду та порад рятувальників – не палити сухостій, особливо у спеку.